Вітаю вас, це тема дня. З 3 травня в департаменті з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради почали видавати аналог довідки форми номер 3 про склад сім'ї, відомість про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні або будинку. Наскільки затребувана нова функція ЦНАПу? Та наскільки продуктивною є робота ЦНАПу, зважаючи на велику кількість охочих отримати паспорти для виїзду за кордон, розкажуть наші сьогоднішні гості в студії. Начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Оксана Жеброва. Та заступниця директора департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради, начальниця відділу організаційно-правового та кадрового забезпечення Марія Лінчаковська. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Департамент з надання адміністративних послуг розробив аналог довідки за формою номер 3 – відомості про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні будинку. Будь ласка, Марія, чому департамент взяв на себе цю функцію? В першу чергу, потрібно сказати, що назвати ті відомості, які на сьогоднішній день видає заявителям департамент аналогом справки формы 3 было бы некорректно и неправильно. Нужно понимать, что орган, департамент является органом регистрации и действует в порядке, определенном законом про свободу пересування и вільний выбор места проживания. Согласно этого закона, единственная довідка, которая предоставляется по заявлению граждан, это довідка про реєстрацію места проживання. Тобто, по суті, ця довідка дублює надпись в паспорті про реєстрацію места проживання. К сожалению, не все у нас йде в ногу со временем, поэтому пришлось нам искать, ну, аналог неправильно, искать выход из ситуации, когда какие-то организации или органы требуют такие ведомости от заявителей. В данном случае в основном это были органы социальной защиты и коммунальные предприятия. Водоканал, облэнерго и так далее. Насколько затребованное на сегодняшний день департаментом сделано очень много для того, чтобы людям не приходилось приходить, стоять в очередях и брать эту информацию. В марте этого года решением Николаевского горсовета утверждено положение про систему реестр территориальной общины города Николаева. По сути, это база данных, в которой ведется учет всех зарегистрированных в городе Николаеве. Этот реестр предусматривает возможность предоставлять доступ разным организациям, естественно, на основании закона, к ведомостям этого реестра. На сегодняшний день исполнительным комитетом Николаевского городского совета принято решение подключить к ведомостям реестра департамент социальной защиты, что позволит уменьшить, точнее, что позволит людям не обращаться к нам за справками, а эта информация будет путем обмена поступать сразу органам соцзащиты. Поэтому мы делаем все возможное, чтобы люди не стояли в очередях и у них не было потребности в такой, ну,
пусть ви називаєте аналогом такої довідки. Довідки за формою номер 3 про склад сім'ї раніше видавали житлово-комунальні контори. У 2016 році форму номер 3 було скасовано. Але й досі вимагають від громадян під час оформлення субсидій, пільг, соціальних виплат. Тобто і досі це питання не врегульовано на законодавчому рівні? Ну, на законодавчому рівні урегулировано. Потому как эта довідка давным-давно уже не действует. И по сути эта довідка была ничем иным, как с помощью которой и предоставлялись как бы социальная помощь и льготы. На сегодняшний день я уже ранее объяснила, что как бы есть процесс, урегулирован законодательством, каким образом получают социальную помощь. В этом процессе уже отсутствует получение справки формы 3. То есть эта информация, по крайней мере, та информация, которая имеется в реестре территориальной общины, путем обмена попадает в органы социальной защиты. А чему что бы сказать, чему и до сих пор организации потребуют эту значит, форму? На сегодняшний день... Этот процесс только запущен. Мы скоро почувствуем и увидим, как станет меньше людей, которым необходима эта довідка. Ну, справка про ведомості, про всіх зареєстрованих за адресом. Марія, я перепрошую, в 16-му році було скасовано форму номер 3. Зараз 19-й рік, тобто 3 роки вже минуло, а форму номер 3 все одне потребують ці організації. Я прошу вибачення. Зазначена форма вмістила в собі відомості про родинні зв'язки. Наприклад, учасники бойових дій, їхні пільги розповсюджуються на членів їх родини. Але наша довідка, яку розроблена довідка про зареєстрованих осіб з зазначеної адреси, не містить такої інформації. Вона містить лише інформацію про тих, хто зареєстрований з зазначеною адресою. Тобто вона абсолютно не дублює форму 3 і дає іншу інформацію. Наприклад, члени родини можуть бути зареєстрованими за різними адресами. Тому потребують надання додаткової інформації, яка надається вже безпосередньо особою, яка приходить оформляти зазначені пільги або соціальну допомогу. Тому наразі зараз ведеться планомірна робота для більш доступного отримання зазначеної послуги саме від СНАП, від нашого департаменту. Відповідно до діючого законодавства, реєстрація місця проживання не містить в собі інформацію про родинні зв'язки. Це перше, на що більше звертають уваги органи соціального захисту. А скажіть, будь ласка, хто має право отримати цю довідку? Ще раз, не справку, а відомості про всіх зареєстрованих за адресом. Має право отримати власник житла. Опять же, эта услуга, по сути, связана с тем, что реестр территориальной общины города Николаева есть база персональных данных. Поэтому, согласно закону про защиту персональных данных и руководствуясь Гражданским кодексом Украины, собственник жилья имеет право знать, кто зарегистрирован за его адресом. А які документи необхідно надати, щоб предоставити йому цю довідку? Мінімальний пакет документів – це документ, підтверджуючий право власності і паспорт. Раніше, щоб отримати подібну довідку, з моменту подачі документів необхідно було чекати близько 2 тижнів. Які зараз строки отримання відомості? На сьогоднішній день справка відомості з реєстру надаються в день обращення. День в день? Так. Коли буде створена електронна база даних, яка надасть можливість видавати довідки у електронному вигляді? Я вже раніше говорила, електронна база даних, а іменно це реєстр територіальної общини міста Ніколаєва, створена. Вона вже створена? Да. Вона вже працює? Да. І, опять же, вернемся к тому, що скоро процес получение каких-либо ведомостей с реестра отпадет сам собой, как только мы начнем подключать разные организации
опять же, в случае, если такое право предусмотрено законом, по-другому никак не может быть, потому что никто не имеет требовать ту информацию, которая не предусмотрена законом. А скажите, будь ласка, коли це планується і які організації будуть звертатися до цієї? На сьогоднішній день уже пілотно підключен департамент соціальної защити. В ближайшее время будет подключаться водоканал. Дальше мы исходим из того, кого мы и когда подключаем, исходим из того, насколько востребованы эти ведомости для той или другой организации. То есть смотрим по количеству людей, которые обращаются, и для чего им нужны эти ведомости. То есть большое количество обращений – это получение социальной помощи. То есть на сегодняшний день подключен департамент социальной защиты. А водоканал, вы сказали, что очень скоро. А когда саме он подключится до… Значит, смотрите, вот этим же решением, о котором я уже говорила, которое принято на исполкоме, также утвержден и порядок подключения к реестру. То есть на сегодняшний день любая организация уже сейчас может подать заявку и подключиться. Главное, просто теперь... черги немає серед організацій, яким пока идет переговорный процесс. Почему? Потому что, по большому счету, может быть, ну, благодаря вот таким телепередачам, может быть, не владеют информацией. При том, что мы рассылаем письма и пытаемся общаться, ну, потому что одна цель – это предоставление качественных услуг для граждан Николаєва. Марія, ну зараз в нашому прямому ефірі ви можете звернутися до організації і закликати їх, запропонувати їм підключатись до цього реєстру. Будь ласка. Да, я хотіла би обратитися к комунальним підприємствам, к органам власті. Є така можливість в апрелі місяці исполкомом прийнято рішення, которым утвержден порядок подключения субъектов, которые не наполняют реестр, с целью получения ведомости с реестра территориальной общины города Николаева. Это даст возможность путем обмена получать информацию про регистрацию места проживания граждан. Я так думаю, что коммунальным предприятиям это интересно, потому что, наверное, я так полагаю, что стоимость услуг зависит от количества прописанных. Органам власти это интересно не только потому, что от нас всех требует это законодательство. Да, закон про административные услуги говорит о том, что если есть возможность обмена информацией, граждане не должны утруждать себя и ходить за этой информацией. Поэтому с порядком вы можете ознакомиться на сайте городского совета. Там все четко прописано, подается заявка, рассматривается юридическим департаментом на соответствие ваших полномочий к доступа к реестру. И заключается договор, и на основании договора предоставляется такой доступ к реестру. В жовтні минулого року в Миколаєві відбулась презентація можливостей департаменту у наданні адміністративних послуг. Давайте згадаємо, як це відбувалося. Прошу. За тестовою програмою сьогодні вже отримав біометрику Віталій Єрентюк. Замовляв терміновий паспорт. Розповідає, як це було. Я прийшов, предоставив документ, мені дали квитанцію. Я прийшов, надав документи, мені дали квитанцію. Я цю квитанцію оплатив, після чого прийшов сюди. Надав паспорт, ідентифікаційний код і всю процедуру пройшов. Сканер знімав відбитки пальців, заповнювали всі мої дані. Я після чого все це перевіряв. Підтверджував, після чого ставив підпис. Підпис ставиться у вікні спеціальним олівцем. Усе. Працівники відділу по роботі з єдиним демографічним державним реєстром розповіли, які документи потрібно мати з собою, щоб замовити біометричний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ви наразі приходите до нас з паспортом громадянина України, якщо є паспорт для виїзду за кордон, і квитанція, а також ідентифікаційний код.
Процес замовлення біометричного паспорта триває 20 хвилин. Свій перший біометричний паспорт прийшла оформлювати Ульяна Ткаченко. Багато. Цю сторону. Ще. І ще. Ви можете переглядати на сайті міграційної служби, яке у нас. Дівчина говорить, процедура замовлення паспорта була нескладною. Зареєструвалась у адміністратора, отримала талончик і оплатили квитанцію, подали документи. Все. Оформити біометричний паспорт у Миколаївському центрі надання адміністративних послуг можуть і іногородні жителі України, говорить директор департаменту Дмитро Лазарєв. Сьогодні ми відкрили одну таку точку входу цих документів. Найближчим часом планується ще відкрити такі самі пункти районні, центри в Вінгульській адміністрації, в Корабельній адміністрації. Терміновий паспорт коштує 810 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 7 робочих днів. Регламентований – 557 гривень 32 копійки. Термін виготовлення – 20 робочих днів. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Під час презентації директор департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Дмитро Лазарєв зазначив, що планується збільшення кількості центрів на території Миколаєва, а також розширення кількості надаваних адміністративних послуг. І чи вдалося відкрити додаткові центри та які ще послуги надає сьогодні центр з надання адміністративних послуг? Оксана, це до вас питання, так? Да. Наразі сьогодні департамент з надання адміністративних послуг відкрив віддалені робочі місця, які знаходяться у Інгульській адміністрації за адресою проспект Богоявлінський 1, у Корабельному районі Корабельна адміністрація проспект Богоявлінський 314, і у нас відповідно на Адміральській 20 знаходиться ще наш звичайний департамент. Ви можете у нас, окрім надаваних адміністративних послуг щодо реєстрації місця проживання, реєстрації речових прав, реєстрації земельних ділянок, отримання кадастрового номеру, реєстрації отримання дозволів на будівництво і супутніх послуг, також оформити закордонний паспорт. Наразі ведеться робота щодо отримання дозволу на оформлення ID-карток, але це доволі довготривалий процес, але робота все-таки ведеться. А скажіть, будь ласка, які документи необхідно надати для оформлення біометричного паспорту? Давайте ми розділимо розуміння біометричного паспорту. У нас є зараз так звана ID-картка. Це і є біометричний паспорт, але це внутрішнього користування, внутрішній паспорт громадянина України. Те, що ми маємо паспорти зразка 94-го року, так звані книжечки синенькі з гербом, це внутрішній паспорт громадянина України. Зараз він змінюється на ID-картку. Це теж внутрішній паспорт громадянина України. Зазначена ID-картка є біометричною, тобто туди включені всі біометричні дані особи, зокрема це образ обличчя, відбитки пальців, електронний підпис. Зазначена інформація вноситься до єдиного державного демографічного реєстру, і кожної особи, яка звернулася за оформленням паспорту, присвоюється відповідний унікальний номер запису в цьому реєстрі, до якого підв'язуються всі документи, які отримуються в Україні, які підтверджують громадянство України. Також закордонний паспорт, так званий закордонний паспорт, ми його так називаємо, але це є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Він є біометричним. Туди теж включається. А для нього які документи необхідні, Оксана? Загалом, як і було, паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер, паспорт, якщо раніше видавався для виїзду за кордон, і квитанція про сплату адміністративного збору. Це загальний такий набір документів, який необхідний для оформлення зазначеного паспорту. Якщо ж ви є, якщо це дитина або є якісь нюанси в отриманні паспорту, то там кожна ситуація розглядається окремо, відповідно до тих документів, які вже надані.
до загальної кількості. Зокрема, якщо це дитина, то подається свідоцтво про народження, відповідно, паспорти обох батьків, внутрішні паспорти, якщо є закордонні. Закордонні надаються для того, щоб звірити так звану транслітерацію, тобто переклад латиницею прізвища, ім'я дитини. Все. А скажіть, будь ласка, навіщо тоді брати з собою закордонний паспорт, якщо людина вже оформлює біометричний закордонний паспорт? Питання так званий простий? Так. Да, простий паспорт. Так. Наразі він буде потрібний для пред'явлення на кордоні лише. Там можуть бути стояти візи, яких немає в не перенесені в біометричний закордонний паспорт, який був отриманий раніше, там, мабуть. Або такі вимоги чинного законодавства, його треба пред'явити при перетині кордону. Все. А скажіть, будь ласка, яка зараз вартість послуги? Послуга на сьогодні не змінювалася. Вона так і є. 557 гривень 32 копійки. Це за оформлення паспорту, який виготовляється протягом 20 робочих днів. І 810 гривень 32 копійки. Це за оформлення паспорту, яке виготовляється 7 робочих днів. З 1 липня в Україні підвищиться вартість адміністративних послуг при оформленні ID-паспорта та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Наскільки вона підвищиться, будь ласка? Вартість адміністративного збору залежить від прожиткового мінімуму. З 1 липня цей прожитковий мінімум відповідно збільшується. Відповідно, Кабінетом міністрів прийняте рішення про збільшення вартості адміністративної послуги за отримання закордонного паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Зокрема, ця адміністративна послуга, вартість виготовлення паспорта складається із двох складових. Перше – це вартість самого бланку паспорта і вартість адміністративної послуги. З 1 липня вартість бланку буде складати 330 гривнів, а вартість адміністративної послуги за виготовлення паспорту для виїзду за кордон протягом 20 днів буде складати 352 гривні. Загалом оформлення паспорту буде коштувати 682 гривні. Це коли буде оформлюватися так званий регламентований це паспорт. Це буде коштувати. А сьогодні скільки він коштує? 557,32. А за паспорт, який буде виготовлятися, так званий терміновий, протягом 7 робочих днів, він буде загалом коштувати послуга 1034 гривні. А сьогодні? 810,32. За період роботи центру з надання адмінпослуг, скільки людей оформила через вас закордонні паспорти, Оксана? Не пам'ятаєте? Наразі, за останню інформацію, статистичну, яку ми готували, десь близько 4 тисяч, там 3860. На сьогоднішній день ви задоволені такою кількістю людей? Так, ми задоволені. Це значить, що наші послуги до вподоби населенню. І я маю надію, що ті, хто до нас звертаються, залишаються задоволеними якістю наданих послуг. А скажіть, будь ласка, чи діє вже електронна черга? Зараз, з початку цього року, з 2019-го, нас було підключено до загальної системи Державної міграційної служби щодо електронної черги, так називаємо. Можна записатися до електронної черги онлайн через сайт Державної міграційної служби України. Весь порядок і як це можна зробити, це все можна подивитися на сайті міграційної служби і здійснити цю реєстрацію. У нас відкриті пункти, як ми вже зазначали, у Корабельному районі, у Вінгульському районі, і в Центральному районі, на Адміральській. На всі ці пункти можна записатися через онлайн. Тобто в цьому випадку ви співпрацюєте з міграційною службою, так? Ми і так співпрацюємо з міграційною службою на підставі договору про надання послуг щодо часткової обробки персональних даних. Тобто нам надано дозвіл на певну обробку, на прийняття документів, на обробку персональних біометричних даних. І вся ця інформація надається для обробки і подальшого оформлення міграційною службою. Тобто ми є, як їх представники,
посередники, можливо. І, будь ласка, останнє слово. Що у планах найближчим часом? Тільки одне слово, адже часу немає. Ну, ми працюємо над розширенням кола, да, кола наш, надання наших послуг і над якістю їх надання. Маємо надію, що ті, хто до нас звертається, отримують якісні послуги. Спасибі вам, що ви прийшли сьогодні до нас і ми з вами спілкувались. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.